За низька якість і при цьому за високі ціни на сировину. За таких умов доводиться працювати Слов'янському олійно-екстракційному заводу. За статистикою, в цьому році замість очікуваних 9 мільйонів тонн зібрали близько 8 мільйонів тонн насіння соняшника. У той самий час високі ціни на енергоносії змушують запроваджувати новітні технології у виробництво. Мы работаем с очень маленькой рентабельностью, и это наша проблема. Если мы не будем экономить на электроэнергии, не будем внедрять новые технологии, не будем экономить на воде, мы практически полностью отказались от газа. Окрім цього, колектив непокоїть місцеві негаразди, насамперед дороги та водопостачання. Пользуемся и водой, которая там подается не постоянно, а только по времени. В выходные дни вообще это катастрофа. Занятость подрастающего поколения. Это спортивные площадки, прежде всего. Это, прежде всего, дополнительные какие-то кружки для молодежи, которые сейчас попросту не финансируются. Про ці та інші теми говорили під час зустрічі працівників заводу із представниками громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Справді, проблеми є, проте помітні і зрушення в розвитку регіону. А у найближчій перспективі – ремонти колекторів, будівництво нової фільтрувальної для цілодобового водозабезпечення, модернізована дитяча реанімація та реконструкція. Парку. Но сегодня то, что происходит позитивное в городе, это, по сути дела, итог двухлетней работы сплоченной команды. Это просто закономерная, последовательная политика, которая, решив одну задачу, переключается на другую задачу.